Вітаю на календарі вівторок, 5 лютого. В студії працює Світлана Комлєва. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. Про що сьогодні розкажуть мої колеги, дивіться коротко в анонсі. Де паркуватись – проблема автовласників. Небезпечні віруси, статистика захворюваності, ціни на продукти, вартість споживчого кошику, равликова терапія, незвична послуга. Президент України Петро Порошенко підписав закон про продовження мораторію на продаж сільгоспземель до 2020 року. Вперше мораторій був введений у 2001-му. Вже з 2002 року мораторій почав діяти як тимчасовий захід з метою забезпечення нормативного врегулювання земельних відносин та створення інфраструктури ринку землі, після чого Верховна Рада неодноразово його продовжувала. Змінити Конституцію та припинити перетворювати парламент на гітмайданчик. Верховна Рада розпочала свою роботу з планів на майбутній тиждень. Найбільш амбітна ціль парламентарів – проголосувати за закріплення курсу на вступ до ЄС та НАТО в основному законі країни. Голова фракції БПП Артур Герасимов заявив, голосів не збирається набагато більше, ніж необхідних 300. При цьому депутат застеріг своїх колег. Країна вступила у важкий передвиборчий період. Тому закликав усіх утримуватися від популізму, агітації, спекуляцій на болючих проблемах суспільства. Окрім цього, заявив, отримав сигнали з областей, що певні партії займаються незаконним збором даних громадян і намагаються їх підкуповувати. Нагадав, за підкуп виборців закон України передбачає кримінальну відповідальність. Останнім часом іде багато сигналів майже з усіх областей України, що представники партії «Батьківщина», яку очолює кандидат у президенти Юлія Тимошенко, розпочала кампанію по підкупу виборців за збором персональних даних. Хотів би нагадати, чим закінчуються для рядових виконавців подібні ініціативи їхньої лідерки. У Кілії Одеської області зовсім нещодавно активістка «Батьківщини» була засуджена на 5,5 років ув'язнення саме за підкуп виборців під час виборів до ОТГ. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску 5 лютого. Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження за фактом державної зради проти Віктора Медведчука. Справу порушили після відповідного звернення народного депутата від Народного фронту Андрія Тетерука. Відповідне провадження відкрили через те, що на з'їзді політичної організації «Український вибір право народу» Медведчук заявив про необхідність утворення так званого автономного регіону Донбас. У діях Медведчука Генпрокуратура вбачає ознаки злочинів, передбачених статтями «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України», а також «Державна зрада», передає речниця Генпрокуратури Людмила Сарган. Верховна Рада відкрила 10-ту сесію 8-го скликання. В урочистому засіданні парламенту взяли участь, зокрема, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман і члени уряду, керівники центральних органів виконавчої влади, судової гілки влади, голови дипломатичних представництв іноземних держав та інші офіційні особи. Традиційно на початку пролунав гімн України. І вже за кілька годин після початку сесійного засідання фракція Радикальної партії заблокувала парламентську трибуну, вимагаючи зниження цін на газ для населення і звільнення керівництва НАК «Нафтогаз України». Своїх колег на засіданні 5 лютого вивів до трибуни лідер фракції Олег Ляшко. Згодом Андрій Парубій оголосив перерву для консультацій. Окружний адміністративний суд Києва заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я України. Відповідний позов був поданий народним депутатом України від Радикальної партії Ігорем Мосійчуком та був частково задоволений. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Далі цитую. «Адмінсуд за нашим позовом заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки МОЗ. Життя і здоров'я українців – найвища цінність. За це і боремося», – написав він у повідомленні. Однак віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко заявив, що підтримує діяльність Уляни Супрун на посаді виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я і не бачить юридичних підстав для її відсторонення. Про це він написав у мережі Facebook. А от в Ужгороді суд відсторонив 7 поліцейських, які 2 роки вимагали від водіїв хабара. Одного оголосили у розшук. Поліцейські Перечинського та Ужгородського відділків підозрюються у систематичному вимаганні та отриманні неправомірних вигод. Ще один вже колишній правоохоронець, який звільнився із заміної посади та наразі переховується від слідства, оголошений у розшук. Прокуратура встановила, що правоохоронці протягом 2017-2018 років систематично здійснювали вимагання та отримували неправомірну вигоду від водії транспортних засобів за уникнення адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Порушують правила, аби припаркуватись. Щоб залишити своє авто, автовласники Мукачева змушені порушувати правила дорожнього руху. Водії кажуть, причина цього – відсутність відповідних парковок у місті. Ситуацію розбирались мої колеги.
Паркування – ще одна проблема, яка останніми роками виникла у Мукачеві. Іноді водіям доводиться порушувати правила дорожнього руху та залишати автівки у заборонених зонах, що у свою чергу заважає вільно пересуватися пішоходам. Тоді б менше порушували, стояли б там менше на обочинах, так що заїжджають колесами на тротуар, людям пройти не можна. Куди сядінуть? Нема місця, де ставити машину. Що а робити? Вам є де ходити? Ходити? Да. Туди, коли я, да, коли перескочу. Якщо було, скажімо так, більше місця для пішоходів, було б, звісно, краще. Але якщо я як водій розумію, якщо нігде паркуватися, то винуждені там, де, можливо, є подобні місця. А як не є? Звісно, є. То взагалі нігде так, коли треба два круги зробити, щоб усе припаркувати. Немає місця і краще вже йти пішки, звичайно. Місць для паркування менше, ніж автівок. Ціна на платних стоянках не така вже й висока, зазначають водії. Проте для такого міста, як Мукачево, їх замало. За сервіс завжди треба платити, за комфорт треба платити. А якщо хтось жалується, що йому неудобно, то краще зробити платний, тоді буде, мені кажеться, більш, скажімо так, вопрос рішений тут. Щоб вирішити цю проблему, краяни мають ряд пропозицій. Я, наприклад, не бачу десь близько до центру такого місця, щоб можна було зробити. Де от я, ну, не знаю, хіба можливо, якийсь підземний паркінг, може якийсь, не знаю де. Але треба, то що факт, що машин тут стало стільки, що треба щось робити. Одна порада така, що на Духновича, как-то, чтобы в одном месте с одной стороны припарковались машины, это самый опасный участок из центра до светофора. Вот. Практически проехать это очень тяжело. Вторая, значит, позиция на Пушкина. Вот эти маршрутки бы сельские перенести бы к четвертой школе. Там есть площадка большая, где они могут припарковаться. Там вечные проблемы вот из этих маршруток. Головною проблемою для водіїв залишається не тільки парковка, а, власне, і стан доріг. Так само є проблеми з цим, особливо те, що сніг не прибирають, раз. А справа навіть не у парковках, а в стані доріг, які вони зараз у нас. Це, я думаю, головна проблема. То хто ж має допомогти у вирішенні цих проблем та до кого звертатися, питання відкрите. Треба звертатися до наших посадовців, щоб навели порядок якийсь. Нагадаємо, перед виборчій програмі міський голова Мукачева за перші роки каденції обіцяв 300 паркомісць у центрі Мукачева. Закарпатські митники викрили незаконну схему перевезення ліків через кордон завищеною ціною на понад 500 тисяч євро. Загалом у 5 випадках за документами, поданими до митного оформлення, возилось лікарських засобів на суму понад 1,5 мільйона євро. Як у підсумку з'ясувалось, у цілому ціна товару була завищена на понад 500 тисяч євро. У закарпатській митниці зазначають, що ці схеми незаконного вивезення на митну територію України фармацевтичної продукції мають на меті реалізовувати ліки на території України за безпідставно завищеними цінами. «Укрзалізниця» хоче скоротити кількість провідників у потягах. Компанія «Укрзалізниця» має намір провести експеримент, у ході якого в деяких пасажирських поїздах далекого прямування кількість провідників буде зменшено з розрахунку 2 провідника на 2 вагони. Наразі на 2 вагони припадає 3 провідника. Експеримент щодо зменшення кількості даних співробітників буде проведено на поїздах з мінімальною кількістю зупинок і максимальною швидкістю. Цей експеримент спрямований на зменшення витрат «Укрзалізниці» на обслуговування пасажирів. При цьому в компанії зазначають, що якість обслуговування не постраждає. На Закарпатті водій, що скоїв ДТП, навіть не зупинився, щоб подивитись на наслідки автопригоди. Про це повідомили патрульній поліції Закарпаття. Заявник розповів, що коли рухався з Мукачева в напрямку Сваляви у селі Сусково, помітив 2 мікроавтобуси, що рухалися йому назустріч. Один з них вирішив здійснити маневр обгону. І виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем заявника «Дача Логан». У поліції кажуть, що один з 2 мікроавтобусів не зупинився, винуватець покинув місце ДТП у напрямку Мукачева. Ще в одному місті Закарпаття у школах оголосили карантин. Цього разу на вимушені канікули пішли діти Хуста. Рішення припинити навчання в школах прийняли на засіданні техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 4 лютого. Вимушені ж канікули розпочалися з 5 лютого в загальноосвітніх навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах, профліцеях та коледжах у зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації. Відновлять роботу навчальних закладів з 11 лютого 2019 року. Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції в Закарпатті зросла на понад 50% за останній тиждень порівняно з попереднім.
Побільшало випадків захворюваності на грип. Лікарі кажуть, це пік і сподіваються, найближчим часом рівень інфекційних недугів піде на спад. А поки більшість навчальних закладів краю на карантині, адже 60% хворих – діти. Тож медики нагадують про вакцинацію та підвищення імунітету. Детальніше про епідпорог розкаже моя колега. Ми якраз хворіємо. Хворію на грип. Самолікування. Вітамін С. Багато постараюся пити. Це вже четвертий день, так що думаю, що вже проходить. Слава Богу, цього року ні. Дома маємо свій мед, стараємося використовувати, пити завжди лимони, цитрусові. Не знаю, бережемось. Як правило, амізон приймаю для профілактики, але ще нічого не приймала. Народними методами – імбир, лимон, чаї і так далі. Майже 8 тисяч звернень з грипом та ГРВІ зареєстровано минулого тижня до закладів охорони здоров'я Закарпаття. Це на 3 тисячі випадків або на 52% більше, ніж попереднього. У лідерах міста Ужгород та Ужгородський район. Понад 300, а це 4% хворих госпіталізовано. Більше половини з них – діти. У 16 Закарпатті підтверджено діагноз грип А. Проте не пандемічний, а сезонний варіант вірусу. Показник захворюваності 657 закарпатців захворілих на 100 тисяч перевищив визначений епідемічний поріг минулого тижня на 21%. У зв'язку з тим, що в основному збільшення відбулося в таких вікових категоріях, як 5-14, 15-17, на більшості адміністративних територіях були проведені засідання комісії з надзвичайних ситуацій, і було прийнято рішення призупинити навчальний процес. Карантин введено та продовжено для більшості навчальних закладів краю, крім трьох районів – Мукачівського, Свалявського та Хуського. Перша порада – це при погіршенні самопочуття. Звичайно, що треба зв'язатися або звернутися до свого лікаря, ні в якому випадку не займатися самолікуванням, тому що дуже важко буває відрізнити початок респіраторної інфекції вірусної від грипу. Ну і, звичайно, ще не пізно вакцинуватися, так як для того, щоб з'явився імунітет, потрібно від 2 до 4 місяців, а, скажімо так, сезон захворюваності в нас закінчиться аж в травні, але все рівно людина буде мати цей імунітет протягом року. Роз'єднання дітей завдяки обмежувальним заходам сприятиме зниженню рівня захворюваності на ГРВІ, і вже за тиждень медики сподіваються на зниження епідпорогу. Ну і далі в продовження теми. Як нам стало відомо, в освітніх закладах та закладах культури Мукачівського району також ввели карантин. Вирішили це на позаплановому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, за останній тиждень січня 2019 року по району було зареєстровано 443 випадки захворювання, що перевищило епідеміологічний поріг на 22%. В ході обговорення вирішено ввести карантин в освітніх закладах та закладах культури Мукачівського району терміном на 10 діб з 6 лютого 2019 року. В Україні ввели нове маркування харчових продуктів. Президент України Петро Порошенко 4 лютого підписав закон про інформацію для споживачів про харчові продукти. Про це повідомляється на сайті українського парламенту. Закон передбачає інформування споживачів про вміст у продуктах харчових домішок, допоміжних речовин для переробки та інших речовин або продуктів, які можуть спричинити алергічні реакції або непереносимість. Документ встановлює вимогу щодо надання споживачеві інформації про те, чи зазнав харчовий продукт розморожування. Порушення вимог законодавства шляхом надання неточної, недостовірної інформації про продукт, зміна оператором ринку інформації про продукт, що супроводжує його, передбачає накладання штрафу на юридичних осіб у розмірі 15 мінімальних заробітних плат. Ну а на ринках знову здорожчали фрукти та овочі. Найбільше піднялась в ціні цибуля та картопля. Здорожчала і капуста. Промоніторили ціни і мої колеги, тож на чому зараз люди економлять і чи взагалі це вдається робити, дивіться у сюжеті. Ростуть, як на дріжджах. Так висловлюються жителі Ужгорода про ціни в магазинах чи то на ринку. Користуюся тільки тим, що купляю овочі, м'ясо, то подорожчання є. Воно таке буває явне, буває скрите. Ріст цін, кажуть, помітно майже на всіх продуктах харчування. М'ясо, риба здорожчали трохи менше, ніж на 1%. На 2% зросла ціна на масло, молоко та сир. Та найбільше жителі нарікають на овочі, кажуть. Ціна вища майже на 5 гривень, ніж минулого місяця. Та все здорожчало. І страшно здорожчало. Ганьба нам. Бачите, цибуля була 7-8, а стала 20 і так далі. Ну, це не годиться. В Україні в нас такий багатий. На чорноземі, на все, я думаю, що це ненормально. Дуже все подорожчало,
Відчувається, зразу відчувається, тому що як з осені була картопля по 4 гривні, а зараз вже по 8. Це відчувається все і, скажімо так, споживчий кошик наш дуже подорожчав. Про здорожчання цибулі говорять і самі продавці. Та разом з тим, кажуть, зросла в ціні й капуста, морква та картопля. Її змушені закуповувати аж з Волині. В чому причина росту цін, не знають та прогнозують зниження вже незабаром. Тепер подорожало. Із 4,50, 5,50, потім 6, тепер 8 гривень. Урожай є, Волинь є. В Добруні не садили, Волинь є. У Невицькому було хороше урожай. Урожай був по Закарпатті. І це оптові ціни. А от як економлять ужгородці? Кажуть, переважно закуповуються на зиму, адже цей період характерний для росту цін. Ходять на оптові ринки, де дещо нижча ціна. Однак, кажуть, зекономити вдається мало. Та й не завжди з користю для здоров'я. Поки ми будемо мати дорогий бензин, до тих пір всі групи товарів будуть дорожчі, ти ніяк не зекономиш. Але, звісно, моя порада особиста і, не знаю, принцип на власному здоров'ю не економити. Тому обирайте, дивіться, питайтеся, лабораторні дослідження питайтеся, якщо ви на ринку купляєте продукти. На Закарпаття привезуть копію Томосу. Копію реліквії у Закарпатській єпархії зможуть оглянути усі бажаючі, як повідомляє Закарпатська ОДА у четвер 7 лютого. В атріумі з благословення представителя Православної церкви України, митрополита Київського та всієї України Епіфанія, єпископ Ужгородський Закарпатській Православної церкви України Варсонофій презентуватиме копію Томосу про автокефалію Православної церкви України. Початок заходу об 11:30. В документі Вселенський патріархат проголосив, що Православна церква, що знаходиться в межах незалежної України, віднині канонічно автокефальна, незалежна та самоврядна. Вперше закарпатський богатир візьме участь у престижних світових змаганнях Arnold Classic 2019 у Сполучених Штатах. Таке рішення прийняла Федерація стронгмену України. Тож саме хустянин Денис Бережник – один з силачів, що представлятиме нашу країну. Змагання ж найсильніших чоловіків світу засновані відомим американським бодібілдером, кіноактором, продюсером, бізнесменом, політиком Арнольдом Шварценеггером. Потрапити на них не так же і просто. Тему продовжить Вікторія Василенець. Денис Бережник – хустянин, уродженець Тячівського Дубового, у минулому футболіст і титулований пауерліфтер. Нині відомий стронгмен, сила успіху якого не зупинятися. Чергові силові змагання – це ще один крок до обріяної мети – реалізувати себе у спорті, без якого вже й не тямить свого життя. Тож на тренуваннях викладається наповну. Однак свою тренерську діяльність у фітнес-клубі не покидає і досі. На даному етапі я дуже багато чим пожертвував в плані тренерської роботи, тому що я вкладаю всі свої зусилля це в себе в першу чергу. Кожен день, практично крім неділі, я займаюся в залі з дуже важкими вагами. І на даному етапі мені важко, але я не здаюся. Вже менше як за місяць на хлопця чекає нове випробування. За рішенням Федерації стронгмена України він візьме участь у найпрестижніших світових змаганнях Arnold Classic 2019 у США. Їх заснував відомий американський бодібілдер, кіноактор, продюсер, бізнесмен та політик Арнольд Шварценеггер. Потрапити на ці змагання не так вже й просто, та й не дешево. Завдяки підтримці народного депутата України Валерія Лунченка Денису наразі таки вдалося спланувати поїздку. Arnold Classic – це моя маленька мрія, яка завдяки Валерію Валерійовичу Лунченку і деяким ще підприємцям, людям, які мене підтримують, стала реальністю. Це для мене дуже круто, тому що до цього я йшов півтора року. Arnold Schwarzenegger зробив змагання років 20 тому. От. В цих змаганнях участвували наші Василь Вірастюк, а також зараз буде в 2019 році участвувати в професіоналах Олексій Новіков. Це є трьохразовий чемпіон України, найсильніша людина України. Це найпрестижніше змагання на планеті, це свого роду Олімпійські ігри стронгмену. Стронгмен – це надзвичайно екстремальний вид спорту, в якому повинні бути розвинуті всі якості людини, як морально-вольові, фізичні, психічні, етюсі. Тобто наш представник дійсно з нашого спортзалу їде тепер на ці змагання і буде нас представляти.
Бережник наразі єдиний закарпатець, який за усі роки існування так званої битви Шварценеггера братиме у ній участь. Однак, каже, їде туди не сам. Я вже про нього говорив, це Олексій Новіков, Олександр Кочергін, який став у нас в хусті чемпіоном світу, але він буде змагатися в надваговій категорії. Іван Шари, Роман Шмигельський і також один лів'яний Павло Кордіака. Там будуть вагові категорії. Вагові категорії будуть як у жінок, так і у чоловіків. У жінок буде до 60 і вище 60, якщо я не помиляюсь, а у чоловіків до 80 кілограмів, до 105 і вище 105 кілограмів. Я буду змагатися у ваговій категорії до 105 кілограмів. Щодо силових вправ, то їх у богатирів буде 4. 10 найсильніших із найкращим результатом відберуть до фіналу, де на них чекатимуть ще 2 вправи, які визначать переможця. Сина. За останній рік Денис дуже змінився. Виріс як спортсмен в очах багатьох, а пройти довелося через багато що. Через річку, через пісок, через тренажери, через багато емоцій, позитивних, негативних, через зусилля над собою в першу чергу, тому що коли люди працюють, вони добиваються результату. Коли люди кажуть, що я не можу, вони просто здаються. До слова, змагання в США пройдуть із 28 лютого по 3 березня. А готує до важливих стартів Дениса тренер Михайло Гал. Також закарпатський титан додає, саме підтримка рідних, друзів та колег по тренажерному цеху щоразу додавала сил і натхнення йти тільки вперед. Цей раз не виняток. Там не буде дітей, там не буде слабких суперників. Це важко буде зайняти нам навіть попасти в якийсь фінал чи пройти відбір і дай Бог йому там не отримати ніякої травми і достойно нас представити. Тобто ми повинні його підтримувати в цьому. Равликотерапія. Такий метод омолодження практикують на Міжгірщині. В одному з туристичних закладів равликів розводять не для того, щоб їх їсти. Цих слимаків використовують для особливої процедури для натурального догляду за шкірою. Що ж це за процедура, дивіться у сюжеті. Тут для равликів створені усі умови для щасливого та безтурботного життя. Власники піклуються про них, як годиться, і зовсім не для того, щоб згодом засмажити та подати комусь на стіл. Ті слимаки тут справжні терапевти. Вони особисто проводять сеанси догляду за шкірою. Улітка ползет і оставляє за собою слід із слізі. Ця сліз вважається дуже полезною для кожи. Вона целебна, від неї заживають рани. Це дуже сильний антисептик. І очень сильно увлажняется лицо именно от этой слизи. Но мне кажется, что больший эффект все-таки от вибрации, которые создает улитка. Натуральний алантоїн – головний регенератор шкіри та антиоксидант, колаген – відомий протеїн, а ще вітаміни, натуральний сонячний фільтр та гліколова кислота. Такі компоненти містяться у слизу равликів. Однак не лише ці речовини позитивно впливають на стан шкіри. Равлики прилипають до поверхні завдяки своїм хвилеподібним рухам, і таким чином відбувається мікромасаж, котрий суттєво підвищує підшкірний кровообіг. Ощущення після уліточного масажу, як будто все лице стягує пленочкою, як будто від яйця. Как пленочка от яйца, ефект виден сразу. Зазвичай косметологи рекомендують пройти 10 курсів такої равликотерапії. Вона буде боятися. Ага, видите, вона испугалась і спряталась назад в домик. Зараз должно пройти время, вона привикне. І опять їй буде любопитно, вона опять вийде погуляти. Коли вони перестають боятися, вони вилазять. А є такий цікавий факт, що якщо или какие-то крема на лице, или девушка курила перед массажем, улитка отказывается работать. Приходити на сеанси треба без косметики і не вживати алкоголь. Равлики цього не люблять. За кілька хвилин равлик звикає до моєї долоні і вже поступово починає виділяти слиз. Якщо чесно, це трошки лоскотно. А ще равлики дуже цікаві істоти, каже пані Інна. Вони ведуть розмірене життя. І ця безтурботність в якійсь мірі передається і людині. За ними очень интересно наблюдать. Они когда расслаблены и когда начинают гулять там по руке, по лицу, абсолютно царственная у них натура. Они настолько красиво вытягивают свои шеи, то глядя на улитку, невольно тоже так поправляешь свою осанку. Сеанси проводять лише за допомогою певного виду равликів. Хоч колір деяких і відрізняється, на результат це аж ніяк не впливає. Це хатіна фуліка, це один і той же вид, просто це альбінос, а це блондинка, це брюнетка. Після роботи, розповідає власниця, равликів чекає вечірній душ. В планах побудувати для них міні-басейн. Ґрунт в їх великому гуртожитку також непростий. Ну і, звичайно, задовільняють тут усі їх кулінарні забаганки. Здесь кокосовый грунт. Под кокосовым грунтом у них
Там стоят сеточки для того, чтобы можно было это все промывать. Кушают они в основном овощи, огурцы – самое любимое блюдо. Огурцы, бананы, яблоки – ну, так не очень. Нужна им яичная скорлупа обязательно для того, щоб восстанавливать панцирь свой. Равлики зазвичай ведуть вечірній спосіб життя, тож після заходу сонця вони дуже активні. Ще один цікавий факт про цих істот – усі равлики – гермафродити. Процентов 20-30 только яиц у нас, ну, превращается в улиток. Улиточек тоже забирают девочки, когда знают, как классно, ну, кто хочет дома использовать их уже себе для массажа. Ну и в качестве просто домашних питомцев. Пока они маленькие, они все мальчики. Потом, когда они подрастают, у них начинают вырабатываться женские гормоны, и они становятся и мальчиками, и девочками одновременно. То есть, спариваясь между собой, каждый из улиток может отложить кладку яиц. Пані Інна ділиться равликами з іншими, однак лише за однієї умови. Новий власник буде за ними доглядати, як годиться. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Вакцинація потрібна, що треба знати про кір. Чергова сесія, звіт дорожників. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.